Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 січня. Сьогодні у випуску. На Конотопщині відкрили амбулаторію, а в районній лікарні – відділення реанімації. Обласна влада звертатиметься до правоохоронців щодо невиконання ПАТ «Сумигаз» постанови НКРЕ. У Сумах відбувся бал лідерів учнівського самоврядування «Зіркова феєрія». Доступна медицина. 13 амбулаторій має з'явитися у селах Сумщини до кінця року. Першу вже відкрили у Добов'язівській ОТГ на Конотопщині. Ремонт тривав рік. За цей час приміщення оновили як зовні, так і зсередини. Це стало можливим завдяки співфінансуванню з бюджетів різних рівнів. На таких же умовах оновили і відділення інтенсивної терапії Конотопської ЦРЛ. Дубов'язівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини обслуговує близько 6 тисяч місцевих мешканців та жителів сусідніх сіл. У закладі працює троє сімейних лікарів. Щодня у них на прийомі з десяток пацієнтів. Говорять, у закладі є все необхідне для прийому. Крім того, роблять регулярні виїзди в інші села. Для цього мають дві автівки. Провели ми набір пацієнтів, вже заключили декларації, працюємо по цій схемі. Комп'ютеризована наша амбулаторія, інтернет підведений. Не було у нас ні комп'ютерів, ні інтернету. Зараз все є. Ремонт амбулаторії розпочали рік тому. Провели реконструкцію покрівлі, системи опалення та зробили капітальний ремонт всередині приміщення. Капітального ремонту не було, а робились просто поточні ремонти. А тепер капітальний, красиво все. Хочеться на роботу тепер краще йти, да. Красивий кабінет. І пацієнтам подобається, і діткам, і все. Ремонт амбулаторії проводили за кошти державної субвенції на розвиток ОТГ і Дубов'язівської селищної ради. Роботи виконані на загальну суму, ремонт і реконструкція покрівлі – 1 600 000, і ремонтні роботи по внутрішній капітальній і системи опалення – 1 400 000. Ще на понад 600 тисяч гривень закупили медичне обладнання – паровий стерилізатор, електрокардіограф, гематологічний аналізатор, аналізатор сечі – усі прилади сучасного зразка. Новітнє сучасне обладнання. Таких апаратів не було і я хочу сказати, що таке обладнання воно рідко де можна побачити в сільських медичних установах. Для проведення виїзних медичних оглядів придбали портативну стоматологічну установку. Її використовуватимуть і для оглядів у школах. Має всі такі самі практично функції, як і стаціонарна стоматологічна установка, тільки там немає крісла. За місцеві кошти облаштували і стоматологічний кабінет із кріслами та необхідними інструментами. Абсолютно все змінилося. Прекрасне оборудовання, хороші закупили пломбіровочні матеріали, фотополімерна лампа, фотополімерні матеріали закуплять, надіємося. Анестетиків вистачає, все це безкоштовно, громада все закупила. Розвиток сільської медицини сьогодні – один із пріоритетних напрямків реформи охорони здоров'я. Його реалізація здійснюється через будівництво та осучаснення амбулаторій на місцях. Перші амбулаторії ми вже отримаємо в першому кварталі. Наприкінці березня заплановано відкриття декількох нових сучасних амбулаторій. Якщо дасть Бог, їх буде близько 5. Загалом буде 13 в цьому році. Зроблено. Часткове співфінансування, але основна частина – це державний бюджет. Це програма президента України, тому що він поставив, що сільська медицина, вона має бути в пріоритеті. Реформування первинної ланки стало першим кроком у проведенні медичної реформи. У той же час оновлення потребують і заклади вторинного та третинного рівнів. Це відділення анестезіології та інтенсивної терапії Конотопської ЦРЛ. Тут на умовах співфінансування провели капітальний ремонт будівлі та придбали нове обладнання. Зроблений капітальний ремонт, поміняна підлога, стіни, плитка на санвузлі повністю, вся нова плитка, все як положено. Ремзал. В ремзалі також зроблено капремонт від потолка до підлоги. Повністю зроблено
ремонт всіх палат і підсобних приміщень, маніпуляційна, палати, хол. У відділенні 4 палати та ремзала, що розраховані на 7 хворих. Тут вже встановили нові меблі, закупили обладнання, шприцеві насоси та спеціальні ліжка для пацієнтів. Ремонт тривав більше 2 років, розповідають лікарі. І вже за кілька днів хворих переселять до нових палат. Ми зробили наші палати в такому стилі, щоб наші хворі, коли прокидались також після наркозу та після отриманих травм, вони перебували в більш комфортних умовах. Надалі завдання, говорить очільник області Микола Клочко, поступово оновити всі відділення лікарні. Це буде покроково. І так само зараз ми разом з керівництвом лікарні відпрацюємо конкретний план заходів, який будемо реалізовувати. Це може зайняти і 2, і 3 роки. Але головне – те, що ми почали, і, безумовно, цей процес буде доведений до кінця. Це, знову-таки, залежить від активності місцевої влади. Зараз місцева влада активно себе проявляє, тому що відійшли від політичних питань, а займаються господарською діяльністю тією, якою має займатися місцева влада. На умовах співфінансування обласні та місцеві посадовці мають намір поповнити відділення рештою необхідного обладнання. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Обласна влада звертатиметься до правоохоронців щодо невиконання ПАТ «Сумигаз» постанови НКРЕКП номер 1512. Документ забороняє постачальникам газу приводити об'єми блакитного палива до стандартних умов при здійсненні обліку побутовим споживачам. Такий результат робочої наради в облдержадміністрації. Нараду зібрали з приводу численних звернень громадян до департаменту соцзахисту та обласної адміністрації. Люди скаржаться на додаткову оплату, яку з них вимагають через приведення обсягів спожитого газу до стандартних умов. У нас соціальна норма, на яку нараховується субсидія на домогосподарство з однієї особи, становить 246,74 кубометра газу. Застосовуючи коефіцієнт 1,01 на таке використання газу, приводять до того, що людина повинна додатково сплатити 2,47 кубометра або 21 гривню. При використанні коефіцієнту 1,03 до сплати понад норму 63 гривні за 1 кубометр газу. Житлова субсидія, говорять посадовці, надається на соціальну норму і не враховує коефіцієнт, який застосовують газовики при розрахунку зі споживачами. Представники антимонопольного комітету говорять, більшість лічильників, які встановлено у споживачів, рахують об'єм газу в робочих умовах без корекції температури і тиску. Тому методика приведення обсягів спожитого газу до стандартних умов досить спірна. Моя думка стосовно методики використання приведення до стандартних умов, вона дійсно є суб'єктною і не чітко в преамбулі зазначено, що вона застосовується до суб'єктів господарювання. Про побутових осіб там нічого не зазначено. При тому, там, де ви використовуєте суб'єктами господарювання, це приведення відбувається із застосуванням відповідних коректорів газу. Тобто воно не розраховується математично по якимось формулам. Це відбувається за рахунок використання приладових функціональних всяких приладів. Правильно, так? Да, побутові лічильники, вони не мають відповідних пристроїв. За документами, виробничо-технологічні витрати, які є різницею між фактичною температурою і температурою стандартних умов, згідно методики Міненерговугілля, вже враховані в тарифі. Але у платіжках споживачів вони виділені окремо. Тому нацрегулятор своєю постановою заборонив ПАТ «Сумигаз» при здійсненні обліку природного газу, використаного побутовими споживачами, приводити об'єми до стандартних умов. Ця постанова не рекомендує, а прямою дією забороняє ПАТ «Сумигаз» виставляти відповідні рахунки для нашого населення, але на сьогоднішній день такі рахунки виставляються, що зволікає як самі споживачі, так і обурення населення, і в свою чергу робить таку несум'ятницю в сфері оплат по субсидіям і розрахунків по пільгам. На нашу думку, постанова НКРЕКП повинна бути дотримана. Представники «Сумигазу» в свою чергу наголошують, їх дії правомірні, а на постанову НКРЕКП компанія подала позов до суду. Мовляв, порушений баланс між суб'єктами ринку в сфері енергетики і комунальних послуг. В стандартних условиях розраховуються всі, газ нам передається в стандартних условиях, а до кінцевого споживача він
почему-то не доходит в стандартных условиях, хотя по всем нормам закона он должен к нему так доходить. Поэтому как решит суд, ну, это высшая инстанция, так ми і будемо діяти далі. Як будь-яке там підприємство, будь-який громадянин оскаржити будь-які рішення будь-якого органу в суді, але до моменту прийняття рішення судом, рішення НКРЕКП діюче на даний момент. Ну, НКРЕКП на сьогоднішній день здесь нету, да, Константин Константиновича? Немає, да. Поэтому это их решение, да. Мы его оспариваем. Нам это обладміністрація не може диктувати. Ні, я вам кажу, що, що ви зобов'язані, ви зобов'язані виконувати рішення НКРЕ. Згоди так і не дійшли. Тож, на думку обласних посадовців, у правомірності дій суми газу мають розібратися правоохоронці. Ми констатуємо сьогодні на лице пряме порушення законодавства, пряме порушення рішення регулятора НКРЕ. Те, що НКРЕ в межах своїх повноважень призначає позачергові перевірки і буде їх проводити, це їхня зона відповідальності, їхня зона контролю, як вони контролюють використання цих рішень. Ми, як обласна державна адміністрація, звернемось до правоохоронних органів, щоб вони в межах компетенції і повноважень перевірили дії ПАТ «Сумигаз» і прийняли відповідні рішення. Тому що зволікати і чекати ми не можемо. Наша задача сьогодні спільно захистити законні інтереси громадян. Департамент житлово-комунального господарства звернеться до Нацкомісії, а постачальникам газу рекомендують все ж виконати постанову. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Гнилі труби, величезні бурульки і проблемні піддашки. Жителі будинку по вулиці Супрона, 14, незадоволені роботою ЖЕКу. Говорять, п'ятиповерхівка, який майже півсторіччя, потребує ремонтів. Крижані бурульки, що звисають метровими брилами. Те, що поруч із п'ятиповерхівкою по вулиці Супрона, 14, гуляти небезпечно, попереджають червоно-білі стрічки. І це не єдина проблема. Жителі будинку, які запросили нашу знімальну групу, зустрічають із стосами папірців у руках. Кажуть, це результат трирічного спілкування, в тому числі із ЖЕКом. Розповідають, згідно звіту обслуговуючої організації, за три роки на їхній будинок було витрачено 57 тисяч. Там таки понадписували нам звіти, що вони їх не робили. От. Бойлер промили, не мили. І з питання електропроводки по те саме написали, що робили, ніхто не робив. Насправді, говорять, незадоволені і тим, що зроблено. Він простояв оце перву зиму. Що ж там снігу того впало, він вже прогнувся. Ще снігу впаде, впаде комусь на голову. У сусідньому під'їзді піддашку немає взагалі. Стара залізобетонна конструкція потребувала заміни. Із цим кілька місяців тому звернулися до ЖЕКу. Поки чекають, говорять, виходити на двір жителям під'їзду тепер моторошно. Я чого і звернувся, тому що я одного разу бачу, мама прийшла з дитиною по під'їзду, вона прибігла, відкрила двері і кричить хлопчику, бігом, бігай, щоб не впала бурулька з криші. Хорошо, що як тільки перший сніг випав, обрушився сніг ночі, ніхто не виходив, так сказати. А потім вже пішли бурульки. У понеділок представники домкому бурульки позбивали, проте крижаних брил знову чимало. Як і проблем у 44-річного будинку. Аби не бути голослівними, жителі Супрона показують стан труб електрощитової та підвалу. Це просили ми, щоб зробили тут нам нормальний світ, ніхто не зробив, оце таке причепили. Качество, так сказати, от скільки звертаємося, о. Оце бачите, яка? Труби голі. Через неізольовані труби жартують, ще трохи посеред зими зацвітуть проліски. І тепло йде по підвалах, йде ось оцей приямок, де ми гріємо Сумську область. Жителі говорять, не розуміють, за що платять гроші. Нам такий ЖЕК не нужен. Якщо він не прийме якихось рішень, от, то ми будемо вимушені шукати іншого, тільки не управителя, а обслуговуючу компанію. Управителів у нас багато. А ми платимо кошти за те, що нас обслуговують, ну не управляють. За роз'ясненнями звертаємось до директора ЖЕКу. Перше питання – коли встановлять піддашок? Ну, він в планах є. Ми сьогодні поставили підтримки на Супрона-2, які трішки раніше знімали. Тобто наступний буде їх. Це приблизно коли? Ну, я так думаю, що в лютому, до кінця лютого ми його встановимо, якщо погодні умови не помішають.
готові казахіни продаються, вони виготовляються. Щодо каналізації стану труб, відповідають. По мірі можливості, по мірі сплати коштів і першочерговості ми їх ремонтуємо. Капітальним ремонтом повністю, там, допустимо, мережа холодного водопостачання чи мережа гарячого. Цим займається департамент інфраструктури. Ми робимо тільки поточний ремонт. Тобто, ну, от, допустимо, длина будинка 100 метрів і труби 100 метрів, то ми можемо зробити тільки 25, максимум 30% на рік. Більше не можемо. Ми з ним постійно спілкуємось, у них був ремонт оголовки в тому році, при тому всіх повністю на одному будинку так не робили. Щодо бурульок, то сьогодні, говорять, закінчують роботи по вулиці Горького, а до Сопрона 14 обіцяють повернутися вже наступного тижня. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Стерилізацією та подальшою перетримкою безпритульних собак тепер займатимуться фахівці СНАО. Університет та Центр догляду за тваринами підписали меморандум про співпрацю. Таким чином комунальне підприємство зможе заощаджувати. Детальніше дивіться далі. Комунальне підприємство «Центр догляду за тваринами» створене у 2016 році. Його задача – розбудова комунального притулку, стерилізація безпритульних тварин для регулювання їхньої чисельності. Планується розбудова нашого комунального притулку. Зараз там вже дві секції вольєрів побудовані, є технічні приміщення, є там мафи вже стоять та працює, розпочата робота, і першу зиму ми вже розпочали свою діяльність. Подальшому з весни плануються кошти, розбудова також передбачені на карантинний майданчик. Стерилізацію тварин сьогодні проводять приватні ветклініки на замовлення комунального підприємства. Тепер ліцензію на такі операції отримав і аграрний університет. Я абсолютно впевнений, що ми, набувши в минулому році серйозний досвід і серед викладачів, і серед студентів, разом простерилізувавши більше 200 тварин, ми маємо сьогодні можливість і вже отримали ліцензію для продовження цієї роботи. Вартість стерилізації однієї тварини в приватній клініці – понад 700 гривень. У СНАУ ця процедура коштуватиме 600. Ми готові надати хірургічні приміщення для здійснення цих хірургічних втручань. Ми готові надати місце, де будуть тварини після хірургічного втручання проходити реабілітацію. Ми долучаємо сьогодні наших викладачів, магістрів, студентів до цього хірургічних операцій, на що ми маємо відповідну ліцензію. І я дещо повторюся, бо говорив до цього, ми готові сьогодні проводити широку роз'яснювальну роботу, ми готові надавати консультації. Студенти факультету ветеринарної медицини зможуть набути хірургічний досвід, а комунальне підприємство заощадити бюджетні кошти. Тож СНАУ та Центр догляду за тваринами підписують меморандум про співпрацю. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Зимове свято всіх малят. У день водохресного надвечір'я яскраве святкове дійство відбулося для жителів мікрорайону Баранівка. Святкувати запросили не тільки дітей, а й всіх – від малих до найстарших. За що саме подякував жителям Баранівки сумський міський голова – дивіться далі. Вулиця Сідова на кілька годин перетворилась на святковий центр усього Баранівського мікрорайону. Зі сцени місцевих жителів вітають новорічні казкові герої і юні виконавці. Задоволенням співала, настрій був дуже веселий і дуже мені сподобалось співати. Доки діти шаленіють від щасливих емоцій і новорічних вітань, дорослі жителі Баранівки взяли в коло міських посадовців.
Місцева громада ініціювала створення в мікрорайоні відпочинкової зони. І цей проєкт отримав фінансування з громадського бюджету участі. Ми бачимо сьогодні задоволені посмішки наших дітей, бачимо результати роботи спільної якраз і структурних підрозділів міської ради, і в тому числі мешканців цього мікрорайону. Ви бачите, як гарно діти сприймають і новорічні гірки, і відновлений майданчик дитячий. Ну і задача ще великий на цей рік, так що працюємо далі. Це ще один проєкт по партиципаторному бюджету, це громадський бюджет, який в цьому році 10 мільйонів гривень, і ми надаємо змогу мешканцям проявляти свою ініціативу. Сумський міський голова розповідає про проєкт «Втілений на Бранівці» і дякує людям за їх активність. Вони почистили озеро, вони видали аварійні дерева. Це все було в проєкті. Але головне, що вони перемогли по проєкту. Тобто всі мешканці голосували за цей проєкт. Нам треба було зробити, нам треба було виділити кошти і нам треба було відзвітувати. І от я хочу вам сказати, що зараз ми звітуємо про роботу. Люди, до речі, сюди рибу вже запустили. І навесні ви побачите, що це оновлене містечко для відпочинку мешканців. До такого єднання громада йшла 8 років, зізнається одна із учасниць проєкту благоустрою Баранівки пані Алла. Робили все поетапно, не все зразу у нас виходило. Були різні перешкоди, але в результаті все в нас вийшло дуже добре. Плануємо ще посадку дерев, доріжки зробити тут і додати качелі. Поки що на розчищеному озері діти насолоджуються льодовими гірками і веселими спортивними стартами. А біля сцени отримують сюрпризи і солодкі подарунки. Ми всім класом пішли. Давайте дамо найменшій дівчинці. Настроєння хороше. Чай з печивом, спільна праця і відпочинок об'єднують громаду. Святом не менше дітей тішаться й дорослі. Якби почаще так провозили дітка праздника. Тому що у нас діток на нашій вулиці дуже багато. Як настрій? Прекрасний, позитивний, радісний. Все дуже гарно. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, АТВ. Віденський вальс, чеська полька, французька кадриль. 20 пар школярів підкорювали паркет Палацу дітей та юнацтва. У Сумах вдруге відбувся бал лідерів учнівського самоврядування «Зіркова феєрія». Відкриває урочисте та яскраве дійство «Віденський вальс» у виконанні 20 пар школярів. Дами і кавалери до виходу у світ готувалися ретельно. Кожен витримав дрес-код вечора. Леді у довгих сукнях, а справжні джентльмени вдягли метелики. Не вперше підкорюють паркет учні 7-ї школи Катерина з Миколою. Ми навчаємось мало того, що в одному класі, та й дуже гарно спілкуємось. І лідери учнівського самоврядування. Підготовка була дуже така, знаєте, настирна. Готувалися, хвилювалися. Дуже хвилювалися, це так, тому що велике, дуже багато танців, велике навантаження. Особливо на підборах дуже тяжко танцювати, як виявилося. Але все ж це робиться задля настрою. Так. Скажіть, будь ласка, чи вперше ви берете участь в такому заході? Ні. Ні. Ми були у прошлому році на міському балі та у цьому році на обласному. Продемонструвати свої вміння вирішила й ця пара однокласників. На балу опинилися не випадково. Оце були наполегливі репетиції, в сукню дуже довго шукали, бабочку дуже довго, готувались дуже довго, можна сказати. Що найтяжче от вам вдавалося? Вибрати сукню. З 20 вибрати одну. Насправді так незвичайно це сталося. Мій партнер зламав ключицю, і мені треба був партнер, і я попросила Олександра, щоб він мені допоміг. Я так розумію, ви в стосунках. Так. Скільки вже в стосунках? Вже майже місяць. Все було надзвичайно легко і не було ніяких. Тому що є любов, так? Так. Змінили звичні светри і джинси на вечірнє вбрання також Вікторія та Дмитро. Во-первых, дать радость гостям и почувствовать атмосферу, вот эту передачу, которую мы получили на репетициях, это, чтобы гости увидели.
увидели нас, какие мы красивые. Дуже круто на самом деле. Готувався нормально, спонтанно просто получилось. Бал лідерів учнівського самоврядування «Зіркова феєрія» проходить вдруге за ініціативи міського голови Олександра Лисенка. І сьогодні я вам зразу скажу, що ви сьогодні, ви самі найкращі, тому що ви красиві, усміхнені, тому що ви лідери. І це ви доказали своїми знаннями, відношенням до учоби, до навчання. Я дякую сьогодні вчителям, дякую викладачам, батькам за те, що ви виховуєте таке наше майбутнє. Тема цьогорічного заходу – яскрава подорож. Ми змінили формат, на відміну від минулогорічного. Ми в цьому році пропонуємо подорож, і саме танець допоможе нам побувати і в Італії сьогодні, і в Франції, і у Австрії, і у Чехії. Але повернемось ми, звичайно, у нашу країну, Україну, і, мабуть, це є родзинкою, тому що дуже хотілося, щоб саме сьогоднішні діти, учасники нашого балу, будували майбутнє України, і це, мабуть, є головним таким месенджером сьогоднішньої зустрічі. Впродовж 2 годин панувала атмосфера балу. Кавалери виявляли галантність, а дами – грацію. Вечір, сповнений ритмами, танцювальними побаченнями і унікальними майстер-класами, обіцяють організатори, проведуть і наступного року. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі цікава і корисна інформація. До зустрічі на АТВ.